Майже 630 мільйонів отримав державний бюджет від Херсонщини. Загалом цьогоріч державна скарбниця одержала від суб'єктів господарювання більше на 46 мільйонів проти торішнього показника. Без прибільшення можна стверджувати, що стабільність у наповненні державного бюджету забезпечується не просто платниками, а справжніми патріотами нашої країни, зазначає начальник головного управління державної фіскальної служби у Херсонській області Віталій Лазарєв.